Перш за все, звертаюсь зараз до наших 11-класників, яким вже дуже скоро здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Ми зараз поговоримо з вами про найпростіші, супернайпростіші показникові та алгоритмічні нерівності. І моя задача зараз не навчити вас розв'язувати відповідні нерівності, а просто зробити так, щоб ви не робили найгрубіших, найстрашніших помилок. Давайте почнемо. Значить, найпростіші показникові нерівності можна звести до такої схеми. А в степені f від x більше або дорівнює, тут не принципово, а в степені g від x, число а додатнє, яке не дорівнює одиниці. І є дві альтернативи, я просто на них звертаю вашу увагу. Значить, якщо число а більше одинички, додана нерівність зводиться до нерівності f від x більше за g від x, де f і g деякі вирази, і якщо число а більше за 0 і менше одинички, то знак нерівності змінюється. Тоді ми пишемо, що f від x буде менше за g від x. Ну все, ну нібито просто. Нема тут чого обговорювати. Ну давайте подивимось і знову будемо уважними, суперуважними і не будемо робити помилок. Ну скажімо, якщо нам треба розв'язати нерівність 2 в степені 4x мінус 5, більше або дорівнює за двійку. Ну що тут розв'язувати? Дуже просто. Можете подивитись, скільки з вас робить помилок на зовнішньому залежному оцінюванні при розв'язуванні такої простої нерівності. Що ми бачимо? Двійка. Двійка – це 2 в степені 1. За якою схемою ми працюємо? Ось ліва віточка. Це означає, що наша нерівність буде нерівносильна такої. 4х мінус 5 більше або дорівнює одиниці. Остання нерівність рівносильна тому, що 4х більше або дорівнює 6, або х більше або дорівнює 6 четвертих. Я сподіваюся, що всі вміють скорочувати дроби. 6 четвертих – це 3 других. І дуже важливо розуміти, що 3 других – це 1,5. Сподіваюся, що для більшості з вас це все зрозуміло, а я все рівно це нагадую. Ну, якщо ми, можна, сподіваюся, витирати. Так, тепер давайте подивимось ще на один, знову зовсім простий приклад. Я пишу пі в степені 7х мінус 28 менше або дорівнює за одиничку. Ну, що таке пі, да? Знаємо, що таке пі, це найвідоміша математична константа, і ми про неї знаємо, що вона наближно дорівнює 3,14, і там щось далі йде, які знаки після коми, але головне, що це число більше за трійку. Якщо більше за трійку, то кожному зрозуміло, більше за одиницю, і знов-таки ми будемо працювати за лівою віточкою. Що ж таке одиничка? Одиничка – це пі в степені 0. Будь-яке число, яке не дорівнює одиниці, точніше, яке додатнє, підносимо до нульової степені, маємо одиничку, вибачте. Тоді ми працюємо за лівою віточкою. 7х мінус 28 менше або дорівнює за 0. Якщо ви мені дозволите, я не буду розв'язувати цю нерівність при вас. Очевидно, що х менше або дорівнює 4. І тут нема що коментувати. А ось тепер я витираю і записую приклад наступний. Значить, знов-таки він зовсім простий. 3 п'ятих в степені х мінус 7 більше просто за 3 п'ятих. Я хочу звернути вашу увагу, що приклади, ну, я їх можна придумати з голови дуже швидко, але просто і числа, і приклади підібрані з зовнішньо-залежного оцінювання останніх років. І ви знаєте, який великий відсоток з вас робить помилки в дуже простій нерівності? Що робить? Ну, бачить, що 3 п'ятих – це все рівно, що 3 п'ятих в степені 1. І пишуть, що? Що х мінус 7 більше за одиниці. Супер жах! Це страшна помилка! Це неправильно! Ми так не можемо робити. Чому? Ну, кожному зрозуміло, що 3 п'ятих менше за одиничка. Тому ми маємо йти по правій гілочці.
знак нерівності має змінитися на протилежний. Це помилка записана на дошці, і ми маємо змінити знак. Х мінус 7 менше за одинички, відповідно, х менше за 8. І розв'язок нашої нерівності буде від мінус нескінченності до 8 не включно. Іноді можна зустріти на заданнях зовнішнього незалежного оцінювання нібито більш складні нерівності. Але ви, я сподіваюся, в класах на уроці розв'язали ще складніше, тому нікого не має залякати нерівність вигляду. 2 в степені х плюс 2 в степені х плюс 3 більше або дорівнює за 144. Наприклад, так. Ну, ясно. Дивимось на те, що тут записано, і кожному зрозуміло, ну, я сподіваюся, що це так, майже кожному зрозуміло, що 2 в степені х можна винести за дошки. Що там залишиться? Одиничка плюс 2 в степені 3, тобто 8. 1 плюс 8 більше або дорівнює за 144. Або 2 в степені х більше або дорівнює, і дивимось, 144 поділено на 9. Шановні друзі, ви зараз прийдете на зовнішнє незалежне оцінювання, і у вас не буде калькулятора. Ви маєте виконувати такі прості дії без калькулятора. Не буде у вас в нього. Але тут нічого страшного. Ну, я думаю, що всі пам'ятають. 144, що це таке? Це 12 в квадраті. 9 – це 3 в квадраті. Тобто все рівно, що ми 12 поділили на 3 і піднесли до квадрату. 12 поділено на 34, 4 в квадраті – це 16. І усі їжачки в темному лісі знають, що 2 в степені, що 16 – це що таке? 2 в степені 4. Тому що наша нерівність стає такою. 2 в степені х менше або дорівнює за 2 в степені 4. Все. З такою нерівності ми вміємо працювати. Х буде більше або дорівнює 4. Так, тепер я хочу звернути вашу увагу на найпростіші логарифмічні нерівності. Значить, їх ми можемо також подати в такому вигляді. Логарифм за основою а f від х більше за логарифм за основою а від g від х. Число а додатнє, яке не дорівнює одиниці. І знов таки в нас є два варіанти, коли число а більше за одиничку і коли число а в діапазоні від 0 до одиниці. Отже, якщо число а більше за одиницю, наша нерівність рівносильна буде такій системі. F від x більше за g від x. Вибачте. Так, не навчили мене в початковій школі нормально писати почерк. Так, а далі g від x більше за 0. Хочу звернути вашу увагу, що деякі, коли перед ними така нерівність, починають виписувати область допустимих значень. Одну нерівність f більше 0, другу нерівність g більше 0. Це зайве. Якщо ви записали, що g більше за 0, то автоматично f теж буде більше за 0. Так, a більше за одиничка. Друге розгалуження. Якщо a більше за 0, менше одинички, знак нерівності змінюється на протилежний. F від x стає менше за g від x. І тут ми маємо поставити вимогу, щоб f від x було більше за 0. Ось такі прості правила. Нема тут нічого страшного. І якщо перед нами, наприклад, така суперпроста нерівність, логарифм за основою 7 від x менше за мінус одиниці. Що таке мінус одиниця? Мінус одиниця – це логарифм за основою 7 від 1 сьомої. І тоді дивимось, основа в нас яка? Сімка. Сім, очевидно, більше за одиницю. Тому наша нерівність рівносильна системі х менше за 1 сьому. Але не забуваємо про область допустимих значень. Друга умова – х більше за 0. Ось дуже часто забувають область допустимих значень. Другу умову, яка в нас відображена – рядочком номер 2 в нашій схемі. І тоді відповідь очевидна. Х належить від 0 до 1 сьомої. Тут проблем ніяких, я сподіваюся, не може бути. Так, а тепер давайте розглянемо ось таку просту нерівність. Я з вашого дозволу витираю схему.
Думаю, що ви її запам'ятали, точніше знали, я просто ще раз нагадую. Так, і скажемо, перед нами ось така нерівність. Логарифм з основою мінус 1 плюс корінь квадратний 7 поділене на 2 від 3х мінус 2 більше за 0. Так, і ось у нас виникає питання. Значить, як працювати? Ми ж не можемо зараз так чітко, дуже весело сказати, як в попередніх прикладах. Основа в нас більше одинички чи менше одинички? Значить, треба число мінус 1 плюс корінь 7 поділене на 2 порівняти з одиничкою. Не знаю, хто тут більше, хто тут менше. Ну, не знаю. Ладно, припустимо, тут є якийсь знак, або більше, або менше. Давайте ми обидві частинки нерівності домножимо на 2. Тоді ми також будемо не знати, хто більше. Мінус 1 плюс корінь 7 чи 2? Не знаю, поки що знак питання тут переді мною. Давайте мінус 1 переносимо в правий бік. Маємо, що корінь квадратний 7. Не знаю ще, який знак по відношенню до 3. Але обидва ці числа додатні. Нерівність буде рівносильна, якщо ми піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Ну, я вже не знаю, ким треба бути, щоб не зрозуміти, що 7 менше за 9. Правда? Якщо 7 менше за 9, то відповідно в попередніх нерівностях також стояв знак менше. Все. Дуже чітко ми це з вами з'ясували. Отже, мінус 1 плюс корінь 7 на 2 менше за одиничку. Ну, я думаю, що зрозуміло людям. Корінь 7 більше за одиничку, тому цей вираз числовий набуває додатніх значень, більше за 0. І все нормально. Що ж таке 0? Що ж таке 0? 0 – це логарифм з цією самою основою. Це логарифм з цією самою основою мінус 1 плюс корінь 7 поділене на 2 від одинички. Так, ми про основу знаємо, що вона менше за одиниці, тому наша нерівність зводиться до системи 3х мінус 2 менше за одиниці і 3х мінус 2 більше за 0. Ось така утворилася система. І дуже легко вона розв'язується. Вона рівносильна такій системі, що 3х менше 3 і 3х більше 2, так, або х менше за одиничку, х менше за одиничку і х більше за 2 третіх. Все нормально, все весело, і можемо записати, що наш х належить проміжку від 2 третіх до одиниці. І радіємося з цього приводу. Так, ну а тепер наостанок зовсім простий приклад. Я витираю, що тут записано. Значить, цей приклад дуже типовий для тестових завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Скажемо, нам треба взяти і розв'язати таку нерівність. 2 в степені х більше за 9. Але ну, там вже перевіряє комп'ютер, так, і іноді може запитати, наприклад, нас так. Скажемо, питання може бути поставлене так. Розв'яжіть цю нерівність, а у відповідь вкажіть найменше ціле число, що задовольняє цій нерівності. Ось така дуже проста проблема. Значить, я зараз покажу два підходи. Один дурний, а другий розумний. А ви обираєте, який вам краще підійде. Ну, якщо ми будемо розв'язувати цю нерівність, то на що ми звернемо увагу? Що таке дев'ятка? Це 2 в степені логарифм з основою 2 від 9. Основна логарифмічна тотожність. І згадуємо те, що ми з вами починали. Перед нами найпростіша показникова нерівність. Х більше за логарифм з основою 2 від 9. Логарифм з основою 2 від 9. А тепер давайте ми з вами згадаємо. Значить, нам же що треба знайти? Найменше ціле число, що задовольняє цій нерівності. Ну, давайте, я малюю числову вісь. На числовій вісі, так, х нехай вона називається. На числовій прямій відмічено число логарифм з основою 2 від 9. Очевидно, що це число не ціле. І нам треба з'ясувати, між якими двома цілими числами, невідомими t і t плюс 1, знаходиться число логарифму 2 з основою 9. І як ми це можемо зробити? Ну, давайте ми зрозуміємо, що число 9, ну, всім це ясно, більше чого? 8 і менше 16.
Чому 8? 8 – це 2 в степені 3, а 16 – це 2 в степені 4. Тому через те, що функція логарифм є зростаюча, логарифм з основою 2 від 9 менше за логарифм з основою 2 від 16, що дорівнює 4, і більше за логарифм з основою 2 від 8, що дорівнює 3. Тобто це число знаходиться між трійкою і четвіркою. І відповідь в нас яка? Четвірка. Ну, до речі, чому я таке завдання навів? Тому що дуже часто в ЗНОшних тестах ви можете побачити такі приклади. Знайдіть проміжок, в якому знаходиться такий, наприклад, такий який логарифм. Але дане завдання можна було розв'язати дуже просто. В принципі, і логарифми тут можна і не знати. Ми просто перебираємо 2 в степені 1 – 2, 2 в степені 2 – скільки буде? 4, 2 в степені 3 – 8, і 2 в степені 4 – 16, 16 більше за 9. І не треба особливо і математику знати. А якщо будемо збільшувати х, то 2 в степені х теж буде збільшуватися. Значить, відповідь у нас буде така – 4. Ну що ж, на жаль, нам не дають багато часу вам розповідати, тут дуже серйозні люди. Значить, тому ми завершуємо. Я ще хочу побажати вам, не робіть глупих помилок. Будь ласка, будьте уважними і бережіть себе.